Вітаю, Суспільному. Сьогодні ми у Білобожниці на Чортківщині, в рідному селі депутата Верховної Ради 8-го скликання Олега Барни. Поруч зі мною дружина бійця Ольга Барна. Вітаю вас, Олю. Доброго дня. З дня загибелі вашого чоловіка, він загинув у квітні цього року на Донеччині. Минуло майже 2 місяці. Нещодавно вам віддали речі Олега. Що відчували, коли взяли вперше їх до рук? Ви знаєте, вони зараз у мене в руках, і я насамперед хотіла б пригадати запах рідної людини. І, на жаль, я почула тільки запах диму, запах такого металу, крові, знаєте, і запах болю, що переживають наші хлопці і дівчата там на передовій. Чи відомо, за яких обставин загинув ваш чоловік, коли дізналися про це? Він 17 квітня разом із побратимами пішов на бойове завдання поблизу села Павлівка Донецької області. І вони виконали завдання. Штурмова група, в яку він входив, її збирали серед добровольців, і він сам визвався в цю штурмову групу, хоча за станом здоров'я і за віком він точно не підходив, але це був такий, як говорили його побратими, такий мотиватор для того, щоб йти у бій і вірити, що у них все вдасться. Окрім бойового завдання, одну позицію вони взяли 3. І настільки було масований обстріл з боку рашистів, і він загинув від осколку, який попав йому у шию. А як ви дізналися про це? До останнього ми не вірили. Я знала, що чоловік сильний, і як тільки повідомили, що втратили з групою зв'язок, діти приїхали і сказали, я кажу до них, що наш тато сильний, і він вибирався з будь-яких складних ситуацій, навіть якщо буде поранений, то він дасть собі раду і ще допоможе комусь. Ваш чоловік пройшов 3 революції. Це революція на граніті ще в 90-х роках, в 1990 році. Був студентом, голодував, потім помаранчева революція. Потім революція гідності, де був поранений. І незважаючи на інвалідність, у 2014 році він пішов на фронт. І от почалася повномасштабна війна. Він знову повертається на передову. Чому прийняв таке рішення і чому ви його не зупиняли? Ми одружилися з ним в 91-му, то я знала про його дуже такі патріотичні наміри і про характер, який має такий внутрішній стержень, який неможливо зламати. І переконати в противному, якщо він прийняв це рішення, практично неможливо. Коли він пішов в 2014 році, він не хотів травмувати. Я взагалі думала, що він пішов на літній збір вчителями, які читали курс до призивної підготовки у школі. Вони так ходили на тренування. І я подумала, що це так. І коли з військкомату зателефонували, що ми їдемо в Мукачево, чи ви не хочете щось передати чоловікові, я була дуже здивована, чому аж в Мукачево. Я думала, що це десь в околицях Чорткова. А кажу, що потрібно передавати. А воєнком говорить, що ми тут дали йому бронежилет, але він його одразу віддав хлопчині із сусіднього села, бо на всіх бракувало. І я вже аж тоді довідалася, що він пішов не на навчання, а пішов таки воювати. А 24-го числа він почав шукати свої речі. Я кажу, може ти будеш волонтером, або дивися, у тебе нема здоров'я. На що він сказав, ну волонтерів тут буде багато, а на фронт я точно піду. З днем народження, моя Олечко. Дитайка народжена у світле свято, празне Христове водохреща, отже послана мені Богом, за що я вдячний йому і твоїм батькам. Мабуть, Бог таки прихильний до таких нарваних, інколи неврівноважених, як я. Ти знаєш, я собі би ніколи не простив, коли б я не зумів прихилити твоє серце до себе і щоб не був разом із тобою все своє життя. Тому ти не просто мені дарована.
Поряд з тим, я зараз не можу бути з тобою, обняти тебе, розцілувати, бо далеко знаходжуся від дому, але приїду, розцілую, обніму. Чекай. Дякую тобі за молитву і підтримку. Він часто вам говорив, що тебе я люблю, але Україну люблю більше. Це правда, так завжди було. І коли, навіть будучи депутатом, він повертався на вихідні, приїжджав додому, ти знав, що це дуже короткі зустрічі. Тут машиною їздив по округу, і ті короткі часи я кажу, що хочу, щоб ти трошки побув вдома, десь в родині. І він ще тоді говорив, що я маю обов'язок і Україну я люблю більше. А як сприймали такі слова? Чи не було вам образливо? Абсолютно ні. Тобто, як і чоловіка з усіма його плюсами і мінусами, тому що ми всі живі люди, сприймала як належне, не прагнучи змінити. У вашого чоловіка залишилося багато незавершених справ. Так, мало хто знає, але він вступив до аспірантури, також були суди на захист честі і гідності його. Розкажіть про це детальніше. Одного разу, бачачи, як я або на якійсь конференції доповідаю, або пишу, він запитався, чи це, тому що ніколи не планував якоїсь наукової діяльності, чи це складно, чи це можна, чи це як, і що для цього потрібно було. І тоді поїхав у Львів, в університет Франка, вступив в аспірантуру і підготував дисертацію. Його тема була пов'язана із гібридною війною, яка з боку Росії в гуманітарному просторі, власне, те, що дуже важливо, коли ворог не просто йде відкрито із зброєю, а коли залізає тобі у мізки. І коли своєю пропагандою, своїм всеможливим апаратом, який може впливати на суспільну думку, на суспільні настрої, готує цей плацдарм для потім повномасштабного вторгнення. Це залишилося незавершеним, він пройшов усі пункти, які потрібні для допуску до захисту, і у нього була відповідна кількість публікацій, і був виступ на кафедрі як передзахист, але захист планувався на 22-й рік, і все перекреслила війна. Так. А щодо судів? Я взяла довідку, що він перебуває у лавах ЗСУ, і почала надсилати листи на суди, щоб відклали засідання, тому що підходить пора, а його нема, і він точно не зможе брати участь у судових засіданнях. Але він захищав свою честь і гідність, тобто це були якісь наклепи щодо нього, що це було? Так, це були наклепи щодо того, що він замішаний в корупційних справах, про те, що в нього якісь є квартири. І причому це робили люди, які приходили сюди на подвір'я. І бачили, що ми живемо в сільському будинку. Навіть один із журналістів, який приїхав знімати сюжет, шукав десь якийсь інакший будинок, може це не наш. Всі ці суди, він пройшов всі інстанції до Верховного суду, і є рішення Верховного суду, така процедура про те, що це не відповідає дійсності, і воно повертається на новий розгляд. Я консультувалася у голови нашого суду, де були, власне, оці провадження, окрім проваджень в Києві і так далі, чи після смерті можна правонаступникам продовжувати ці судові справи. На жаль, наше законодавство не передбачає таких передачі таких прав. Багато хто знає вашого чоловіка політиком, вчителем, громадським діячем. Багато хто створював йому скандальний образ. Хтось називав його правдорубом. А яким був він особисто для вас, як для дружини, і яким його не знає ніхто? Те, що він завжди говорить правду, це було і вдома. Тобто у нас не було двомовності. Ти завжди знав, що від нього чекати. Він якщо це добре, він скаже, що це добре, але якщо це погано, то він також скаже, що це погано і не буде оглядатися, кому він це говорить.
Але у нас в родині завжди було прийнято, що ми маємо вдома той куточок, де ми не говоримо про політику. Тому у нас не було ні Верховної Ради, ні мітингів у нас вдома не було. Це був дуже добрий батько для моїх дітей, який був строгим, вимогливим, але який завжди показував приклад. Тобто він не на словах, а на ділі. Він дуже багато вдома робив руками, він не нехтував жодною роботою. Зараз ваш чоловік – почесний громадянин міста Тернополя. Також на сайті президента України зареєстрували петицію, аби посмертно присвоїти йому звання Героя України. Ви ж у пам'ять про свого чоловіка хочете зробити дещо інше, так? Ми хочемо, ну, мабуть, як і всі українці, і як всі родини, хто пережив біль втрати, чимось допомогти побратимам в своїх молитвах. Тримаю дітей, вони поїхали на передову і повезли дрон у 68-му бригаду і повезли автомобіль, який вони купили ще при житті тата. Його переобладнали і для того, щоб наші хлопці мали можливість добре воювати і відстоювати нашу землю. Ця машина мала бути подарунок татові на день народження. Ось, машину ми вже були, купили, вона робилася в нас силами татових колег. І так сталося, що тата не став. Але машина, вона має працювати. Вона має працювати з тою метою, з якою ми її купляли. Вона має працювати на наших хлопців. І ми вирішили, що ми її передаємо в той підрозділ, де тато служив, зі своїми побратимами, своїми друзями, з колегами. Ми знаємо, що так він хотів. Михайло, ці ключі вам. Щоб бережіть ту ластівку. Хай вона вам гарно служить. Хай вона вам гарно служить. В разі чого, які питання по ремонті? Збадаємо. Збадаємо. Ці ключі, то машина для нас всіх хлопців, нам дуже приємно, бо тому що він дуже хотів машини. І, як ти казав, ми його бажання виконали. І так сталося. Я дуже вам дякую, хлопці. Ми вам всі дякуємо. Будемо надіятися на те, що вона дуже багато роботи зробить для нас. Дуже дякую. Слава Україні, слава героям, таким як Олег. Живе серце небесне йому. І завжди з нами. Дякуємо вам. Дякуємо вам. За виплати, які передбачені державою родинам загиблих, ми вирішили побудувати на території школи, де він дуже часто займався спортом особисто, і приходили діти, школярі і дорослі разом з ним, побудувати спортивний комплекс, тому що це буде найбільша пам'ятка по чоловікові. Він хотів, щоб наші діти були насамперед здорові, сильні, бо треба боронити націю, ну і розумні, бо треба думати, як її відбудовувати, як її будувати і як будувати своє життя. В інтерв'ю місцевому виданню ви сказали, що також плануєте організувати громадську організацію, так? Що це за громадська організація, чим хочете займатися? В нашій громаді є 17 людей, які віддали своє життя з 14-го року в новітній історії України. І дай Бог, щоб цей список не поновлювався. Але родини потребують і психологічної допомоги, і допомоги юридичної з боку, і оформлення документів, і, власне, самого життя подальшого, тому що родини втратили годувальників, родини втратили людей, які були частиною їхньої сім'ї, і це також потребує такої уваги. Є багато фондів, які допомагають родинам загиблим. Зараз я співпрацюю з одним із них. Це фонд, який опікується дітьми родин загиблих, і вони організовують такий супровід і психологічний, і навчальний таких дітей. В подальшому родини героїв будуть поповнюватися не тільки загиблими героями, а після перемоги це будуть родини усіх героїв, тому що всі сьогодні, хто з зброєю в руках захищає нас, вони вже герої. Але всі люди, вони всі наближають перемогу. І це буде маленький вклад і подяка тим, хто загинув, і тим, хто залишиться живий. Що б ви хотіли зараз сказати усім дружинам,
які втратили своїх чоловіків? Що я розумію їх біль. Я розумію їх порожнечу. Її не можна нічим заповнити. Що я розумію, що хтось плаче, хтось може втамувати біль і не показувати його оточуючим, але важливо нам триматися. Важливо не зневіритися. Важливо розуміти, що наші чоловіки, сини, дочки, хто загинув, вони просто трошки ближче до Бога, як ми. І зовсім не далі від нас. Їх просто нема біля нас. Але ми мусимо триматися. Що дає сили вам рухатися далі? Віра, що, жертва Олега і всіх, хто погинув, вона буде немарною. Віра, що ми переможемо. Віра, що те, що ми закладали в наших дітей, дасть їм добре життя. Я дякую вам, Олю, за вашу силу, вашу мужність, за вашу віру в нашу перемогу. І нагадаю, з нами була дружина колишнього депутата Верховної Ради України, бійця Олега Барни, який віддав своє життя, захищаючи Україну.